Слава Україні! Слава захисникам України! Героям слава! Сьогодні я хочу назвати наш відеосюжет «Гіннес відпочиває». Не в образу Гіннесу, але ви тільки вдумайтеся. Ми першими в світі після проголошення військового стану подолали коронавірус. Хоча, за словами очільника Міністерства охорони здоров'я, все-таки є люди, які мають позитивний тест. І 700 чоловік лікується. Ми перші зробили вираз лайкою всесвітньо антивірусним гаслом. Знищили суперсучасний корабель артилерійською установкою «Град». Зібрали найбільше в історії людства санкцій проти країни-агресора. За тиждень ми створили найбільшу в сучасній історії волонтерську мережу. Далі ми зібрали найбільшу в історії кількість російськомовних людей, що ненавидять Росію. І першими організували ромсько-партизанські загони. Розробили пароль, який знають всі, але вимовить не кожен. Дали найбільшу у світі втрату російській армії з часів Другої світової війни. І цей перелік можна продовжувати. Похвально, чи не так? Але, знову ж таки, читаю у засобах, у Фейсбуці таке. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. А партнери поки що гостро стоять, неба не закривають, хоча помагають гуманітарною допомогою, економічно, але дітки волають, небо закрийте, люди благають, небо закрийте. Та все ж Україна бореться. Наші українці, коли розсердяться, здатні зробити багато чого. Навіть прості люди, які раніше не переймалися так аж дуже і соціальними проблемами життєвими, і були навіть, скажімо, байдужі до політики, зараз стають переконаними патріотами. Вони сьогодні показують чудеса героїзму і прикладів. Можна наводити безліч. Та ви всі стежите, бачите і знаєте. Ми нація, яку неможливо перемогти. І ми таки переможемо. Дуже, ну дуже просто, проникливо, щиро і переконливо сказав Володимир Зеленський, наш президент. Ворог може зруйнувати стіни наших будинків, наших шкіл, наших церков, наших лікарень, може розбити українські підприємства, але ніколи він не добереться до нашої душі, до нашого серця, до нашого вміння жити вільно, боротись і сміливо перемагати. І справді, бо ж відомо, що у генах нашого народу, українців, закодований і дух предків козаків, і сміливість отаманів 20-х років, і героїчний подвиг воїнів-бандерівців. І у найнебезпечніші хвилини цей дух
прокидається дух, що тіло рве до бою, рве за посту, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер, сказав великий каменяр. Тож, правда у словах таких: ніколи не воюйте з Україною. Наш народ пройшов протягом тисячоліть нелюдські випробування, перемолов не одну імперію, а від цього він став тільки міцнішим і витривалішим. Так буде і зараз. Тримаймося, героям слава!